Ще з 90-х років греко-католицька церква бореться за свої права, відстоюють приміщення, які при Союзі відібрала радянська влада. В 91-му році відстояли кафедральний собор в Ужгороді, віддали церкві і єпископську резиденцію, однак з однією умовою. Там була умова, що мусить бути приміщення, де вивести книги. Було ініційовано побудування нової бібліотеки, приміщення, де дійсно університет здобув 2000 метрів квадратних. І коли то було зроблено і допомогою єпархії, книги були вивезені. Однак це далеко не єдине приміщення церкви, яке дісталось університету. Хочу тут висловити щиру подяку депутатам Верховної Ради, пану Валерію Лунченко, пану Василю Пітьовці і також пану Роберту Горвату і депутату обласної ради, пану Мирославу Білецькому. Ну і також голові обласної адміністрації, пану Москалю, які старалися нам в цьому останньому періоді допомогти. Нардепи Валерій Лунченко, Роберт Горват та Василь Петьовкий, депутат обласної ради Мирослав Білецький допомогли церкві регулювати процес, продовжують відстоювати права церкви і сьогодні. Також дякую згаданим депутатам, що було повернено розпорядженням голови обласної ради, обласної адміністрації церкву Василіан, каплицю по вулиці Волошина, яка є на подвір'ї, яка мала бути повернута вже давно, тому що укази президента про повернення культових споруд, вони діють вже відколи є Україна незалежна. І так само дякую, що було повернено будинок фарі номер 11 по Капітульній вулиці, який є зареєстрований за єпархію. Ну і також серйозна справа про повернення сиротинців Капітульна 13 і 18. Це є для нас дуже важливо, щоб цей процес не зупинився, так як він був розпочатий, щоб був завершений. І ще один принцип в праві, який в римському праві, при найменшому, він практикувався, res clamat ad dominum. Річ кличе до свого господаря. Тобто, коли є спірна справа, завжди шукається, хто дійсно є господарем. Одна з будівель на території собору нині тут кафедра ядерної фізики. От прихожани та духовники собору мріють бачити тут парк Андрея Баченського. Ну і залишається питання про винесення кафедри ядерної фізики, яка не дозволяє відновлення фактично історичного парку. Днями з візитом прибув сюди заступник міністра освіти. Ми оглянули приміщення, дивимося, що воно потребує значних покращень. І наразі є від греко-католицької єпархії прохання про перенесення даного об'єкту. Ми розглядаємо це питання, але питання є надзвичайно складне. Каже, наразі обговорюють всі можливі варіанти, аби зберегти інтереси і науки, і громади та церкви, аби перенести кафедру. Спочатку, каже, мають виготовити проектну документацію, оцінити фінансову частину, а згодом шукати кошти. Переконаний, до кінця року проект має бути готовим. У міністерстві вже створена відповідна комісія. Нагадаємо, свого часу народні депутати від Закарпаття Роберт Горват, Валерій Лунченко та Василь Петьовка зверталися до прем'єр-міністра, аби вирішити ситуацію із втіленням парку імені Андрея Баченського у життя.